No sei come. Добрий вечір, шановні друзі, шановні колеги. Він насправді не дуже добрий, тому що масований обстріл, і в багатьох частинах України зникло світло, вода, і в тому числі відбулося, я от прочитав, аварійне відключення трьох електростанцій атомних від енергомережі через ці обстріли. От. Ну, але тим не менше будемо намагатися провести лекцію. Сподіваюсь, що генератора і пального вистачить на це. Так, будь ласка, сьогодні у нас тема Національний природний парк Кам'янська Січ. Перша звільнена природна перлина Херсонщини. Ну, ви знаєте, що Херсонщина багата на об'єкти природно-заповідного фонду, і ось ми маємо два біосферні заповідники, п'ять національних парків. Це із таких об'єктів масштабних, бо менші об'єкти, заказники, їх уже досить багато звільнено, здається, 25 заказників вже звільнено. Але от серед таких от масштабних об'єктів, як національні парки, біосферні заповідники, це перший об'єкт, який повністю звільнений. Частково звільнений також Національний природний парк Жидніпровський, але якраз по його, це, скажімо, його правобережна частина. Але от по його заплаві проходить якраз лінія фронту, а лівий берег, лівобережні масиви до сих пір окупований, тобто він частково звільнений. А повністю сьогодні, можна сказати, звільнена територія Кам'янської Січі, хоча знову ж таки по акваторії водосховища, яке теж входить в склад національного парку, теж проходить лінія фронту. Тому тут звільнена територія, але акваторія знаходиться частково в сірій зоні. Стосовно Національного природного парку Кам'янська Січ, то він знаходиться в Бориславському районі Херсонської області, і тут нам повезло, тому що він і по старому Бориславському районі, і по новому Бориславському районі. На півночі, ви бачите, на крайньому півночі району. Ну, от. Територія там, це, до речі, фотографія зроблена в районі Національного природного парку, виглядає в основному так, тобто це величезні поля і таке ж величезне дуже водосховище. І там маленький парус і верхівка дерева ось стирчить. От. І враховуючи той рівень трансформації природного середовища, який ми маємо, безперечно, залишається актуальним створювати нові заповідні об'єкти. От. Це також зумовлено і нерівномірністю розподілу заповідних об'єктів на території Херсонської області. Тут ви можете бачити крупні об'єкти, як вони розташовані, то наші крупні об'єкти розташовані або на крайньому півдні області, або в середній частині її Олешківські піски, Нижньодніпровське, Асканія-Нова. І всі на лівобережжі. Всі на лівобережжі. Тобто ми не маємо крупного об'єкта, ми не мали донедавна крупного об'єкта на правобережжі і північній частині області. Тому, коли ми це зрозуміли, то була така поставлена самим собі завдання знайти таку територію, на якій би можна було би створити об'єкт національного значення на півночі області і бажано на правобережжі. Ну і ось після такого довгого аналізу ситуації ми прийшли до висновку, що такий об'єкт можна створити на території Бериславського району на основі двох крупних балок,
на основі балки Кам'янки і Софіївської або Милівської балки. Софіївка – це село, яке зникло в результаті затоплення Каховським водосховищем, і жителів Софіївки переселили в селове Милове. Тому сьогодні Софіївка не збереглась, і як село збереглось тільки Милове, і відповідно, ну, стара назва Софіївська балка, і саме так її потрібно називати. От, принаймні, це дань тому селу, яке було знищено побудовою водосховища. От. Але оскільки поряд знаходиться село Милове, то її часто називають Милівська балка. Ну і якщо ми подивимося ситуацію, це ми проаналізували Херсонську область, якщо ми подивимося в масштабі всієї України, то ситуація виявиться тією ж самою. Ми маємо ось справа великий список об'єктів природозаповідного фонду, де зберігаються степи на правобережжі, і маємо тільки два, власне, Єлоницький степ і Бужський гар, на лівобережжі, і то ці об'єкти знаходяться не в смузі злакових степів, а в смузі різнотравно-злакових степів. В смузі злакових степів об'єктів національного рівня, де би зберігали степи, взагалі ми не маємо. Ну і за такого нерівномірного розподілу, бачите, ось список, дуже багато видів знаходиться за межами охорони отаких от об'єктів національного значення, які мають адміністрацію. Так? І знову ж таки, створення цих об'єктів дозволяє якби вперше взяти під охорону на території Херсонщини цілий ряд рідкісних видів, цілий ряд раритетних угруповань біотопів. От. От це тільки те, що виділено червоним, воно не потрапило, а все інше, воно потрапило, це ті види, які не охороняються. От, тобто, створивши Кам'янську Січ, більшість видів ми взяли під охорону на території області, які раніше не охоронялися. Тому саме тут збереглись природні степові ділянки. Я думаю, що три основні причини. По-перше, що балка Кам'янка, насправді це мала рідка Кам'янка, і балка вона стала зовсім недавно. Якщо ми подивимося на карту земель Блацького 1910 року, то ми бачимо чітко, що ось іде, що балка Кам'янка має синє русло. Тобто вона показана 112 років тому, чітко показана як річка. Із-за того, що вона річка, вона утворює такі досить великі меандри, навіть на цьому фрагменті видно. Тобто утворює такі потужні меандри. Ці меандри з змитими ґрунтами, і тому якби теж часто не ориться саме ці меандри. Друга причина – це те, що тут знаходилася ферма в селі Соханово, і там налічилось до 15 голів овець. Відповідно, я так розумію, що до цих овець потрібні були пасовища, і тому цю балку, Кам'янку в першу чергу, де розташовується ця ферма, не сильно розорювали, не сильно її розорювали, не так розорювали до русла, як розорені інші балки у нас. От. А і не лише схили, а й от прилеглі ділянки Плакору часом зберегли. Ну, в одному місці знаходився біля балки, паралельно схилу балки, йшов аеродром польової авіації сільськогосподарської. І теж кілька кілометрів Плакору завдяки цьому аеродрому теж збереглося. Тобто, ну ось три причини. А, ну ще через те, що тут були вінці, то ще й не заліснювали. Бо навколо є теж такі гарні балки, та ж сама наступна балка Дучанська, наступна на північ балка. Але вона, ну, тотально, майже тотально заліснена, тільки окремі плями степів позалишалися. А цю теж не заліснювали, тому що треба було відкрити степові пасовища для овець. І оце ось ці причини, чому якби в першу чергу Кам'янські балки збереглись великі масиви степів. Ну ось так виглядає це.
А це карта, як ми планували створити в Бериславському районі на землях 5 сільрад, і планували створити об'єкт на площі близько 9 тисяч гектарів. Ну, в кінці кінців вийшла отака річ. Тобто створили об'єкт на площі 12 251 і 14 сотих гектара. От, але парк дещо позбувся території. Отут можна бачити, фрагменти повипадали. Тобто, поки йшов процес створення парку, деякі фрагменти були приватизовані, і ми вже не могли їх включити в парк. Тобто територія дещо зменшилась, але суттєво зросла акваторія, тому що ми хотіли 500-метрову прибережну 500-метрову прибережну сурс мого водосховища включити, але земгеокадастр це помежі району Бериславського. І тому якби акваторія дуже сильно виросла, тобто декілька кілометрів водосховища додалося ширину. От. І таким чином ось парк був створений. Парк був створений у 2019 році. Ідея народилася десь років 12 тому, а наукове обґрунтування було підготовлене у 2013 році. І потім з 2013 року, 6 років, це йшла робота по створенню парку. Це була різного роду робота, і внесення уточнень, внесення змін, і саме головне це домовитись з місцевими мешканцями для того, щоб вони погодили добровільно входження цих земель в межі парку. Це було саме складне. Іноді це було з таким протистоянням, з перекриттям вулиць, дороги Херсон-Нікополь. Навіть зіткнення були, от. Але в кінці кінців 2019 році все закінчилось. Ну, справа в тому, що громада або з обережністю ставилася до створення парку, або підтримувала. А дуже не хотіли браконьєри. От. А їх там досить багато там. І тому отакий спротив. Вони привозили тітушок на наші зустрічі з місцевою громадою. От. І тому таке було протистояння з тими браконьєрами, а також тими, кого вони змогли ввести в оману, скажімо так. От. Ну, тим не менше, у 2019 році парк був створений. І ми дуже раді з цього. Це самий молодий парк на Херсонщині і один з самих молодих в Україні. Якщо говорити про природні багатства, про природне різниця парку, то безперечно, що найбільшу цінність мають степи. Ось ми бачимо типовий фрагмент парку. Домінуючим типом рослинності є злакові степи. Тобто наша більша частина Херсонської області, крім крайнього півдня, повністю знаходиться в смузі злакових степів. А на півдні є ще пустельні степи смуга. От у нас два варіанти степів представлено на території області. То зональним варіантом є злакові степи, і якраз вони домінують на території парку. Але треба відмітити, що різниця степів дуже велика на території національного парку і не обмежується зональними варіантами. Також на території парку представлені азональні пустельні степи. Те, що в межах зони тягнеться вузькою смугою вздовж берега Чорного і Азовського морів, тут воно займає круті схили південної експозиції. Ось можна бачити один з таких схилів. І отут можна бачити, там, де збільшено оці білі крупинки, наприклад, це павлин Леха, Артемізія Лехтіана. Це домінант білопустельних
білополинних напівпустель Середньої Азії. Тобто це середньоазійський вид, який теж от виступає в якості співдомінанта на таких от діляночках пустельних степів, а зональних межах Кам'янської Січі. І з іншого боку цілий ряд видів таких східних, азіатських, які мають тут західну межу свого поширення, тут зустрічається на території Кам'янської Січі. Ну, наприклад, один із таких видів – це лампоколосник ситниковий, Сатіроспахіс юнцеа. Тобто це теж домінант середньоазіатських напівпустель. І у нас він був відомий в Україні з кількох місцезнаходжень. Там далі буде його фотографія. В Луганській області, Корсак-Могила в Запорізькій області і в Північному Криму. Було відомо три локалітети, і ось у 2013 році ми знайшли новий локалітет на території Національного природного парку Кам'янська Січ. І це був найбільш західний локалітет цього виду в світі, і це єдиний локалітет цього виду на правобережжі. Безперечно, що оскільки цей вид надзвичайно рідкісний є, то він включений в нас Червону книгу України. То, крім того, такі ще східні види, як перла каспійська, як кахрис, зубний корінь протизубний, прангус одонталгіка, як каршенініковія тератоїдес, каршенініковія тератоїдес. Це все східні види і інші, які зустрічаються на території Кам'янської Січі, той же полин, лерхи. Інші схили, протилежні схили, північні схили північної експозиції займають лучні степи, займають різнотравнозлакові і лучні степи. І тобто це степи, де, як ми бачимо, зустрічається там, наприклад, Вілампіум, Перестріч, зустрічається ось вище фотографія Купена, зустрічається анемона лісова. Тобто це види, які характерні для північних степів. І в тому числі в 2011 році під час діючої експедиції нам було виявлено два нових для Херсонської області види ковилиці – стіпа Тірса і стіпа Пената. Тобто ці види ковилиці характерні якраз для північних степів, для лучних степів. Тобто не лише окремі види різнотрав'я, а й навіть цілі угруповання з домінуванням оцих північних ковил представлені на території Національного природного парку Кам'янська Січ. Тобто я хочу сказати, що на території парку представлений широчезний спектр степів. Тобто там є від пустельних степів і аж до лучних степів, угруповання лучних степів лісостепу. Фактично всі зональні типи степів України, а їх чотири у нас, вони представлені на території Національного природного парку Кам'янська Січ. Також, і ви бачите, що займають вони досить велику площу. Ми бачимо схил терасового досховища, терасу Дніпра, порізану балками. І ось на кожному такому схилі ми бачимо пустельно-степове угруповання. Схил дивиться на схід, а оці от загальний схил тераси, а оці схили поперечні, вони дивляться на південь. І от на кожному з них ми бачимо чітко видно пустельно-степові угруповання. На рівних ділянках угруповання справжніх степів, а на ділянках отих, яких не видно, які знаходяться з тої сторони, угруповання північних степів. Тому таких степів на азональних насправді дуже багато на території парку, вони займають досить велику площу за рахунок такої почленовленості ландшафту. Інша історія – це з відслоненнями. На території парку представлені відслонення різних гірських порід. В першу чергу це вапняків, а також лесів і глиб.
Ну, от можемо бачити один із прикладів вапнякових відсонень. Вапняки є різні, є понтичні вапняки, є термальські вапняки. Ну, навіть по кольору видно, да, що є такі коричневі вапняки, а є білі вапняки. От. І там на цих вапнякових схилах зустрічаються специфічні рослинні угруповання кам'янистих осипищ з своєю унікальною флорою. По берегу водосховища ці вапнякові відсонення утворюють такий от вапняковий кліф. На жаль, цей кліф досить молодий, тобто його утворення стартувало, скажімо, в 58-му році після заповнення чаші Каховського водосховища. От. Виглядає це атрактивно, виглядає схоже на Тарханкут, скажімо так, та, мені особисто. От. Але ви бачите, що кліф цей все-таки пов'язаний молодий, пов'язаний з водосховищем. Хоча зустрічаються і от такі от старі ділянки, це от мис Пугач, явно, що судячи по розмірам лишайників, по ступеню покриття лишайниками, цей кліф значно старший за водосховище. От, тобто зустрічаються от такі фрагменти скель, зустрічаються фрагменти кліфу ще того первинного, природного. От. Ну, просто за рахунок водосховища площа цього кліфу значно виросла. Ну, і можете бачити, що от, там просто величезне різноманіття мохів і лишайників на цих вапнякових скелях. Знижка балок досить широкі, розлоги такі. Вони зайняті лучними угрупованнями. Причому практично без засолення, тобто там це угруповання справжніх степів з домінуванням осоки ранньої, осоки чорніючої, там переїв. В даному випадку угруповання з домінуванням карикс преклукс, осоки ранньої. Також велику площу в складі Національного природного парку займають чагарникові угруповання. Вони теж приурочені до північних схилів або до днищ тальвогів балок. От. Ну і от можна бачити, що досить велику площу, тут 10-15-20% займають чагарники. От. Це природні чагарникові зарості. Також тут зустрічаються штучні лісові насадження. Слава Богу, їх не так багато. Я вже вам поговорив на початку, да, що через лісоферму не було тотального заліснення кам'янської балки. Але от мелівська балка досить сильно заліснена. І от такі от штучні ліси по схилах балок виглядають ось так. Це, правда, весняний знімок, ще дерева без листя. От. Цікаво, що, напевно, Кам'янська Січ – це був найпівденніший справжній природний ліс на правому березі. На лівому березі ми маємо гілею, так? І в запаю маємо ліс. А от на правому березі лісів у нас природних практично немає зараз. Але от якраз в Кам'янській балці, можливо, був найпівденніший на правобережжі байрачний ліс. Ви пам'ятаєте, що наша зона злакових степів, одна із її характерних рис, чим вона відрізняється від зони різнотравних злакових степів, це тим, що у нас відсутні байрачні ліси. А там, де з'являються байрачні ліси, то це вже є перехід до зони різнотравно-злакових степів. От. Але ось на території Кам'янської Січі, на терасі Дніпра між Качкарівкою і Республіканцем нинішнім, і по днищу
Балки Калінської. Почоцький наводить природні ліси з дуба звичайного, з ульмус, з в'язу. І він на карті показує, що це от межа поширення дуба, тобто що це найпівденніша знахідка. І, до речі, ми маємо опис, ми не маємо опис, на жаль, факту здишення цих дубів. Пан Нікольський, ось що написав у 20-ті роки, я зачитаю цю цитату. Бориславський Трамот, не маю на увазі, думаю, що це Бориславський. Бориславський Трамот не зупинився навіть перед повільною рубкою. Вирізав столітні дуби біля Агаркова. Величезні дуби підрізано біля пенька, а в дубах розводили багаття. Щоб вогонь допоміг звалити велебня. Так безславно загинули свідки сідої старовини. Дубиці описав ще професор Яворницький у своїй історії Запоріжжя. Трьохсотлітні велетні дуби ховали під своїми дітами запорожців і боролися з панством. Під ними запорожці розбили на голову і війська пана Весневецького. Тобто це стаття 26 чи 28 року, ну і там дописується факт знищення оцих дубів в Балці Кам'янці. Я чому сумніваюся, що це природний ліс? Можливо, що ці ліси, наприклад, насадили ті ж самі запорожці. Да? Це все-таки ліс посаджений. Ну, але факт той, що дуби вироблені, те місце, де вони росло, затоплене водосховищем, тому вже сьогодні достеменно встановити, чи це дуже древні посадки, чи це природний ліс, напевно, нам не вдасться. Хоча неподалік від гірла Кам'янської балки, в околиці села Республіканець, зустрічається на північному схилі балки декілька дубів, яким, можливо, буде близько 100 років. От. Ну, я тільки один раз ці дуби обстежував, і теж там є величезна груша, і поки що надійшли руки для того, щоб все-таки просверлити ці дуби і встановити вже достеменно їх вік. Ну, є декілька таких от старих дубових дубів, можливо, це от залишок того лісу, бо це якраз це місце пониздя Балки Кам'янки біля села Республіка. Тобто будемо ще вивчати ці ліси. Ну і також більшу частину площі парку займає акваторія Каховського водосховища та акваторія затоплених альвегів Балу. Оскільки схили дуже круті, так, то водна і прибережна водна розсудність є досить бідною, оскільки йде зразу глибина, скажімо, ті ж види і латаття і так далі, там вони люблять неглибокі водойми стоячі. Тому фора в цілому досить бідна, от. Ну, принаймні, це значно бідніше, ніж те, що було до будівництва Каховської ГЕС, можете бачити така карта земель Бластова, і от можна бачити заплаву Дніпра, яка тепер затоплена, от, і бачите, що там багато рукавів, там багато озер, от, і заплавні ліси, от, ну, а зараз це просто водна гладь одна. От. Так, ну, тут можна бачити степові ландшафти на різних частинах національного парку. От процес дослідження, професор Михайло Десійович Бойко, Альона Анатольовна Пономарьова. Це якраз коли ми готували обґрунтування необхідності створення національного парку 2013 рік. Ну, от можна бачити, от Сладівська ділянка, це найширша ділянка. Тут більше кілометра, 13, кілометр 300, здається, Сирена Балки не ориться, оскільки великий цілинний масив степу. Глибочанська ділянка. Тут уже це верхів'я Кам'янської Балки в межах Національного парку.
і тут уже немає вапняків, от, а отакі от, на чорноземах ґрунт ці степи дуже живописні. Це там вже зроблено фото. От. Це теж там тільки восени. Колодязна ділянка – це вже Хмельницька балка. Тож колодязна балка, вона в одному місці дуже розгалуджена, і там такий от широкий мастив степу нерозораного. Терновата балка, дуже красива, така глибока балка. Нижня частина її затоплена, а верхня степова. Ну і теж от ділянка, ділянка тераси Дніпра між балками, вона отака от дуже живописна, дуже такі довгі схили, круті схили, от, і багаті на флору і рослинність. Загалом процес інвентаризації флори парку ще триває. Це список видів, який був складений на момент наукового обґрунтування, але не вся, ви бачили, що не вся територія увійшла, тому ми заново, якби, робимо зараз реінвентаризацію, от, на даний момент більше 400 видів, тобто зараз це, тобто ці види, які тут наводяться, вони могли бути на тих ділянках, які не ввійшли в склад парку, тобто зараз заново робимо реінвентаризацію і поки що 400 чимось видів. Конкретно на території парку ми зафіксували, що вони зростають, але це не остаточно. Я думаю, що ми до цієї цифри в перспективі дійдемо за кілька років, просто це так швидко не можна зробити. От. На територію парку зараз інвентаризовано 45 зосітів, тобто 45 видів рослин, які охороняються. Причому симетрично 22 види включені в червону книгу України, 22 в червоний список Херсонської області і один вид включений до резолюції номер 4 Бернської конвенції. І ще 5 видів, один вид червоної книги України і 4 види з червоного списку Херсонської області ми поки що не знайшли. Це їх наводив знову ж таки Пачоський. От, але я думаю, що це не означає, що вони зникли, ми будемо продовжувати пошук, і просто цю територію інтенсивно ніхто не вивчав після Бачовського. От, і ми весь час тут знаходимо види, які або нові для території парку, або ті види, які фіксував Бачовський, а потім ніхто не знаходив. Ну, от, наприклад, на території Кам'янської Січі в 20-му році нами було знайдено поліконатом одоратом. Цей вид більше 100 років, який ми знаходимо на території яка, національного парку. І це разом з фрутикоза степову вишню, яку більше 100 років ніхто не знаходив в Херсонській області. От. Тобто, ну, практично кожен рік знаходимо нові рідкісні червонокнижні види. От. Ну і не вкладаємо надію знайти оці 5 видів, які вказував Пачоський, що все-таки вони десь ще ростуть. От. Ну і тепер можемо подивитися деякі з тих видів. Це, наприклад, із списку Бернської конвенції Юринея Ціаноїдес. Вона зростає по терасі водосховища, по терасі Дніпра. Червона книга України, 22 види, ну, всього 23, ну, фертилярію рутиніку ми поки що не знайшли. От, і 22 види, ось вони список тих видів, які ми знайшли. В тому числі з болдом виділено ті, які є на фотографіях. Це от Грицвіт Волоський. От. Ну і оцей, його досить багато. І ось той вид, про який я вам розказував, лампополосник ситниковий, це Черостахи Сінце, отакий височенний злак, десь сантиметрів 80 завишки. Це отой напівпустельний вид, лампополосник ситниковий, який знаходиться тут на крайній своїй західній межі ареалу. Тобто це його місцезнаходження найбільш західне в світі, і це єдине місцезнаходження цього виду на правобережжі Дніпра.
Ну, ще можна бачити ще інші види, які включені до Червоної книги України. Тянка Дніпровська, Ковили, Рік Київський. От. До Червоного типу Херсонської області включено 25 видів, але 4 ми не знайшли, тому в даний момент стверджуємо, що тут зростає 22 види, достеменно зростає. Наприклад, Белеварія Сармацька, яка зображена на цьому, на цій фотографії. Ну, ось деякі інші види, які включені до Червоного списку Херсонської області. Це Мендар Гарготовий, Єцинти Блідий, Федора Двоколостова, Кермек Широколистий, Барвінок Трав'янистий. Тобто ці види зустрічаються на території Національного парку Кам'янська-Січ у дуже великій кількості. От. Також ще більша кількість тварин, але ну, я не зоолог, тому я не вважаю за потрібним розказувати про рідкісні види тварин. От. Думаю, що це повинні зробити фахівці-зоологи. Ну, от тільки розкажу про цей вид. Це сліпачок звичайний. Сліпачок звичайний, коли ми стали досліджувати в 13-му році Кам'янську Січ, то побачили там величезну просто кількість кротовин. З нами їздив Станіслав Кузьміч. Станіслав Кузьміч, що це таке? Що за кротовини? І він теж не знав. Він послав фотографії в Кривий Ріг от, своєму товаришу-зоологу, і той каже, що це сліпачок звичайний Алобіус Дальфінус. Тоді вийшла стаття про знахідку сліпачка, потім ще приїхав Михайло Русін, тут його повивчав, у нас і познаходив в інших місцях. От. Ну, виходить, що на території Кам'янської Січі це теж такий східний вид, який на правобережжі має небагато локалітетів Дніпра, на правобережжі Дніпра має небагато локалітетів, от. Але от Кам'янська Січ, я вважаю, що є центром поширення цього виду, тому що там ну, просто сотні тисяч, мільйони цих кротовин. От. Навіть археологи польські, які там копають консульські городища, вони кажуть, що ну, це я не розумію, що це червоний книжний вид, але він нам всю археологію зіпсував. Тобто і показують розкоп. Я підходжу до розкопу, а там розкоп, знаєте, от як червиве, повністю червоне яблуко. Тобто немає нічого цілого, повністю ізрите норами цього сліпачка. Тобто, а коли він риє нори ці, вони такі сантиметрів, ну, 5 в діаметрі ці нори, може і більше трохи. От. То потім туди якби заповнюються оці старі нори ґрунтом. Ну, якби шари ґрунту при цьому переміщуються при копанні і навпаки засипанні цих старих нор там, коли от. І виходить, що там от у них все перемішано цим сліпачком, вся археологія. Тобто археологи на нього жаліються. Така кількість, що просто от стільно. От. Також на території Національного парку є угруповання, які включені до Зеленої книги України. Вони теж охороняються згідно з постановою Кабміну. От 8 таких угруповань тут є, а можливо і більше, тому що ми знаходили нові види ковили. І будемо думати, чи формуються види ковили угруповання, чи вони просто є елементами інших угруповань. Ну, от, наприклад, угруповання одне з найбільш поширених – це угруповання ковили волосистої. Угруповання формації ковили волосистої. Інше раритетне угруповання – це угруповання медалю степового, амігдалі-тональній. Історико-культурна цінність парку. Коли ми вибирали, яка це може бути категорія, то ну, перша якби, ідея була заказник, потім регіональний ландшафтний парк, ну а потім все-таки вирішили національний природний парк. Чому? Тому що коли ми вже познайомилися з історичними пам'ятками, які там є, та, а виявляється, що крім власник Кам'янської Січі, там багато є інших пам'яток, ми зараз про деякі з них поговоримо, то враховуючи, що там велика кількість пам'яток такого національного масштабу, от, і це а якраз от консеквенція історичних пам'яток і ділянок, які мають високу природну цінність, це є
скажімо, території, які дуже підходять для створення такого типу заповідних об'єктів, якими є національний природній парк. І ось можна бачити, це місце Кам'янської сіті, і тут ми бачимо автентичний хрест Костя Гордієнка, дуже знаменитого нашого курсового атаману, один із нами знаменитих курсових атаманів. Тобто, і ось можемо бачити план Кам'янської січі. Ви знаєте, що майже всі січі затоплені в результаті будівництва Каховського водосховища. От. А ось Кам'янська січ – це одна з небагатьох січей, яка збереглась. Яка збереглась, не затоплена. Ну, частково деякі корабі, напевно, деякі там півземлянки, вони обвалились, тому що водосховище наступає, але якби основна частина цього комплексу збереглась. От, там працюють археологи, йдуть дискусії з того, як це музифікувати. Тобто, і створений вже, власне, заповідник площею 10 гектарів. Тобто, він зараз існує у вигляді сектора Кам'янська Січ національного заповідника Хортиця. Тобто це як філія національного заповідника Хортиця площею 10 гектарів уже створено такий об'єкт. Ну, єдине, що поки що, на жаль, він не в такому стані, щоб туди можна було... тобто він потребує музифікації, для того, щоб його можна було показувати, туристам приїжджали туди. От. Збільшено хрест Костя Гордієнка. Також тут знаходиться, там, де і Кам'янська Січ знаходиться, залишки маєтку Агаркова. От можете бачити грот, який зберігся, один із будинків господарських маєтку Агаркова, які збереглись. Свято на Січі. Як правило, там проходили такі місцеві потужні, свята, фестивалі. Ігор Єсипенко, місцевий депутат, дуже опікується і організовував фестиваль «Кварта» декілька разів там. Тобто, під час таких наймасштабніших свят там більше 5000 осіб приїжджало. От. Також тут розташовано різноманітні городища і поселення, ви можете бачити. Зокрема, три підйосницькі городища, Консулівське і Садбуківське. Ну, Червономаяцьке формально не належить, ми його виключили на етапі створення, так попросили археологи. От. Але воно буквально впритул межує з територією Національного природного парку. І, до речі, Червономаяцьке городище – це ще один перспективний об'єкт, над яким працюють історики археології, і планується, що тут буде історико-археологічний заповідник Амадока. Ну, принаймні, така масована підготовка до цього йде. Ну, і ви бачите фотографії городища, ви бачите, що дійсно добре збереглось, тобто видно залишки кількох рядів стін. Велика кількість курганів. Всього на території 5 сільських рад знаходиться 222 кургани. І хоча жоден курган не потрапляє на територію Кам'янської Січі, або вони розташовуються зовсім поряд. Ну, мається на увазі, що Кам'янська Січ – це балки, а в балках курган ніколи не будували. Для того, щоб курган здавався вищим, кургани навпаки насипали на вододілах, тобто між балками. На плакорах. От. Але це от впритул навколо цих балок така густа мережа курганів. Ми працюємо на двох довгих курганах, а поряд з ними, на фотографії немає, є курган Майдан. Тобто курган Майдан – це такий унікальний тип курганів з кратером посередині. Цей кратер вони отримали в часи Козаччини,
Козаки розкопували кургани, у них ґрунт дуже багатий на азотні речовини, і вони варили цей ґрунт з дна кургана і добували селітру для виробництва пору. Я навіть в Черкаському краєзнавчому музеї бачив такий дозвіл реєстровим козакам там Черкаського повіту від польського короля добувати селітру з курганів. Тобто, і їх багато цих курганів десь у степу, а от на території Херсонщини от лише один такий курган знаходиться на території поряд з ЕТП Кам'янська Січ. Дуже красива церква в селі Качкарівка. Церква така, знаєте, і велика, і з іншого боку таке дуже масивне різьблення. От. Ну, я вам скажу, що, в принципі, вона мені особисто краще за будь-яку церкву, яка є, наприклад, в Херсоні. Ну, дійсно, видатна пам'ятка. Також залишки Бідюкового монастиря, в селі Червоний Маяк, ну, зокрема, ось, власне, і показаний маяк цього монастиря. Печерна церква, теж в селі Червоний Маяк. Церква з дуже розгалудженими ходами, теж така цікавий об'єкт. Старовинні колодязі, ось можна бачити зліва один із колодязів в Кам'янській Січі, а справа 3D-модель, ну виявляється, що вона такої низької якості, ця 3D-модель, треба буде її замінити. 3D-модель такого колодязя, це старовинні степові колодязі, вони дуже глибокі. От. І на території Кам'янської Січі є декілька таких колодязів, зокрема, навіть в селі Республіканець вода до сих пір в село подається з насосом, вже, правда, насосом, а не конем всього колодязя. От. А це просто колодязь, який надіється, він стоїть в степу. Але його можна відновити, реконструювати, і це такий теж буде цікавий туристичний об'єкт. Бачите, що вони ці стовпи збереглися, а немає в нього дерев'яних конструкцій. Це вже новітня музеїфікація. Це археологи, які проводять розкопки Кам'янської Січі. Ви бачите, що вони розкопують великій кількості там поховання. Ну і ось можна бачити поховання, причому це одні з них скіфські поховання, інші це бронзової доби. От. Ну, отак виглядають поховання. Вони зараз знаходяться якби під шаром ґрунту, заросли травою і так далі. Вони просто їх розкопують, беруть звідти архівний матеріал на, от, в колекції там, музею. А камені піднімають на поверхню, точно так викладають, як вони лежали там під землею. Тобто це от ті ж самі автентичні камені, тут нічого немає привнесеного. І просто вони підняті на поверхню. Отак от виглядали давні поховання. От це ось ці три поховання вже реконструйовано біля села Республікан. Дякую за увагу. Це перша частина нашої лекції. Буде ще одна частина. Я постараюсь швиденько і зараз. Це була перша частина складалася з інформації про Національний парк в цілому, а зараз ми поговоримо більш детально про дослідження останніх років, зокрема моніторингові дослідження на території Національного парку. І так, будь ласка, дивіться, за протягом останніх років, от у 2020-2021 році, вже після створення Національного парку, ми суттєво інтенсифікували дослідження цієї території. Зокрема, нами було виконано там близько 100 геологічних описів степової рослинності за стандартною методикою. Також було виконано 16 біодиверсити плот. От. І закладено один дарівнет, тобто плод прихованого біорізноманіття. Зараз я трошки детальніше. Ну, я не буду говорити нічого вам про стандартні ботанічні описи, а трошки більше розкажу про байдовий плод, плод біорізноманіття ЄГІ.
От. Чим вони цікаві, що це такий комплексний плот. Власне, він включає дві ділянки з стандартними ОГПТ-чними описами в протилежних кутах по діагоналі, як правило, північний схід і північний захід, південний схід, площі 10 метрів квадратних, а також включали ще 7 або 8 плотів іншого розміру. Тобто це так звані nested plot або плоти різного розміру, які включають один одного. І це плоти від 1 сантиметра квадратного до 1000 метрів квадратних. Тобто 1 сантиметр, 10 сантиметрів, 100 сантиметрів, метр, 10 метрів, 100 метрів, 1000 метрів квадратних, тобто ось таким чином. Вісім таких плотів, для кожного з цих плотів встановлювалось різноманіття. От. І ці плоти, вони комплексні. З одного боку, звичайні геодезичні описи дозволяють нам класифікувати рослинність, а з іншого боку, nested плоти дозволяють вивчати закономірність, оцю species area relationship. Залежність кількості видів від площі. Ну і 16 таких, крім того, багато інших параметрів визначається під час підготовки цих плотів. І проби ґрунту, і потім аналіз ґрунту за багатьма параметрами проводиться, і наземна біомаса, і вимірювання висоти травостою. Стандартної максимальної висоти по ярусам і так далі. Тобто досить багато показників і такі от дуже якби інформативні плоти. Це ось автор методики Юрген Денгер, лідер EDG, якраз під час експедиції EDG 2021 року на території Херсонщини. І Івона Дембіч, і Йорген лежить з фотоапаратом, і Івона Дембіч шукає види в плоті. Це Івона Дембіч, куратор експедиції, філдворкшопів DG. От. Ну, ось декілька фото з цієї експедиції. І ось у вас зібраний матеріал, це 724-та наша аудиторія. От. А зверху 715-та, тут йде визначення рослин. Заповнення бланків і так далі. От, наприклад, Рікардо Гуаріно з Італії, там от, дуже відомий ботанік, автор флори Італії. До речі, якраз було вручення дипломів, ми його попросили, і він вручав теж дипломи нашим магістрам. От Івона Дембіч, бачите, це колеги з Києва, Ісана Костерога Тюсова. Ну і ми там, я і Надія Скоре. Всього було 20 учасників. Ці дані цієї експедиції нами вже повністю набрані і переслані куратору Граспоту. Граспот – це база даних геопатичних описів спеціалізована. От. Інша моніторинга, ну і ці плоти бірезмітті дічі, вони точно зафіксовані на поверхні за допомогою магнітів. Магніти ми закопували в кутах. І таким чином ці ділянки можна повторно вивчати, дивитися, які там зміни відбуваються, і тобто використовувати як ділянки для моніторингу. Інша система моніторингу, яка б нам була закладена на території Кам'янської січі, це система моніторингу прихованого біорізноманіття. Це, до речі, всього третя ділянка в Україні така. От, є в Криму на Тарханкуті, є в Чернівецькій області, і оце третя ділянка прихованого біорізноманіття, яка закладена в Україні. А в світі всього там, здається, десь 170, їх 160 закладено. Тобто, чому так мало? Тому що ця ділянка насправді дуже складна, і процес її закладання трудоємкий досить. Ну, ось можете бачити карту поширення тих моніторингових ділянок по світу. От. Ось наша ділянка. Оце така крапка. Вона має свій унікальний номер D194.
От, дивіться, як виглядає ця ділянка біорізноманіття. Це, власне, корплоти. Корплоти йдуть мають площу 2500 метрів квадратних, і вони парні. Один корплот – це природної рослинності, там, степової в даному випадку, інший корплот – це порушена ділянка степу. І плюс супутні плоти площею 100 метрів квадратних кожен. Їх має бути на одну пару корплотів не менше 30. Те, що ми зробили, у нас два корплоти, от одна пара корплотів, тобто, і 34 супутні ділянки всього. В кожній ділянці теж відбираються зразки ґрунту, в тому числі для метабарконових досліджень, тобто ми відсилали ці зразки безсоння, і вони там проводять дослідження геному, що ж там є, геном яких організмів там повну інвентаризацію роблять в цих зразках ґрунту відібраних. Крім того, дуже багато різних параметрів вимірялося в кожному плоті, і в тому числі, зокрема, і вмірились трейти. Кожному із цих от 36 плотів, які нам були зроблені, да, для кожного виду в цьому плоті вимірювались трейти: вегетативна висота і ширина і довжина лускової пластинки. Ну і плюс життєва форма, але це константний такий трейт, а не кількісний. От. Ну і от така ділянка закладена нами. Ви бачите, що там десь аж 10 осіб приймало участь в її закладанні. І працювали ми з перервами місяць, от, над закладанням цієї ділянки. От. Але авторами там може бути тільки максимум два. Виконавці то всі записані, але кореспондент автор там може бути два, і це я і Надя Скобин, ті, які найбільше працювали над цією ділянкою, тобто це наша студентка тоді ще була. От. Ага. Ну, так виглядала ця робота. Це от природній проход на верхніх фотографіях, на нижніх це околиці села Республіканець, антропогенний проход. Тут перевипас, і плюс були посадки дерев, ці полоси, якщо ви бачите їх. От. Ну і отак виглядала робота по закладанню цього плота. Не завжди погода була гарною. Ну і дивіться, що наш плот він увійшов в п'ятірку найбагатіших плотів в світі. Тобто, ось тут бачите, нещодавно був мітинг присвячений, конференція така присвячена Дардівнет в Естонії. Надія Скобель їздила туди, брала очну участь там. І ось це вона сфотографувала слайд презентації, на якій показано Ukraine 1094. Тобто наша ділянка п'ята в світі за видовим багатством. От, будь ласка, фотографія цієї діляночки, як вона виглядає. Якби ми знали, що це рекорд, то ми би іще могли б там щось пошукати. Ну, в принципі, там вже магніти закладені, ми ще повторно її вивчимо, щоб все-таки знайти там 100 видів. Так що, якщо є бажання, будь ласка, приєднуйтесь. От. Ну і ми думаємо, що це в степовій зоні. Сама багата ділянка за кількістю видів. В ході цих досліджень були зроблені цікаві знахідки. От, наприклад, Таліктрон фетідум, рутвиця смердюча. Це найпівденніший локалітет цього червонокнижного рідкісного виду в Україні, визначено на території Кам'янської Січі. Це оці два види ковали, які я говорив, стіпа тирса і стіпа пената, які тільки в минулому році були виявлені. Це нові види ковил для території Херсонської області. Ну, в цьому році, в 22-му році, на жаль, ми не змогли побувати на території національного парку через війну, але наступного тижня побуваємо. В середу ми виїжджаємо в експедицію для того, щоб вивчати вплив війни на екосистеми природні національно-природного парку. От. Поки що ми працюємо лише з космічними знімками, і плюс з тими даними, які в нас є накопичені, зокрема з тими описами, про які сказував. І от поки що ви бачите, що вдалося встановити, що від пожеж
Це станом на 9 серпня від пожеж постраждало 4857 особин червонокнижних видів рослин, 9 видів. Тобто, ну, процес фіксування триває. Ми ще хотіли закласти ще один вид моніторингу у 22-му році. Це DRAGNET моніторинг, це тобто моніторинг відновлення, наскільки швидко відбувається відновлення степів після їх розорювання. І там різні умови, там внесення добре, внесення, ну, добре викошується, не викошується. Ну, от як виглядає в Патагонії така ділянка, це теж глобальна всесвітня мережа моніторингу, ось можете бачити, і, да, як вона виглядає. Жодної такої ділянки в Україні немає, ну, але, на жаль, через війну ми так і не змогли цього зробити. От. Це ось карта, до речі, бойових дій на 19 жовтня, і от треба сказати, що в місяць територія, тут показана, бачите, межі національного парку, місяць національний парк знаходився на межі війни, на лінії фронту, директор вже був на території, прислав дуже багато фотографій, дуже багато боєприпасів на території розкидано. От, тобто територія національного парку, на жаль, дуже сильно постраждала під час війни. Ну, сподіваємося, що ми обов'язково переможемо і повернемося до отакої, таких досліджень. Це от, як ми проводимо дослідження території національного парку Кам'янська Січ. Тобто це не лише, скажімо, корисно для науки, але це і приємно, да? Тому що є весела компанія і є фермери, які нас підтримують. От, тобто нам дозволяють там заходити в черешнєвий шафтар, чи заходити на поводичне поле, там, і весь час нас пригощають, тобто дуже там приємно працювати. Дякую за увагу, і, будь ласка, можливо, є питання в когось. Дякую, дуже цікава лекція була, мені дуже сподобалось. На жаль, не так багато учасників, я думаю, що це пов'язано з тими обстрілами, і люди поступово відпадали, але, напевно, світло відключають. Напевно. Так, ну, тоді включайте відео, трошки поспілкуємось, то будемо завершувати. Немає у вас, да, запитань? Ви були на території Національного парку Кам'янська Січ? Хто з вас був? Були. Саша була, да? Наталія, да. Мазур, ти була там? Ну, на практиці, ми ж їздили всі разом. Ну, я не пам'ятаю, я ж кожен рік їжджу на практику. От, я можу не пам'ятати. Добре. Ну, парк Володий. На жаль, парк тільки його створили в 19-му році. Почався ковід. Почалось скорочення програм фінансування. Да? От. Далі війна. Тому, якби, на жаль, інфраструктура парку поки що не розвинута. Ну, я маю на увазі там приміщення, там центри, транспорт. От. Ну, ми сподіваємося, що війна закінчиться і парк буде розвиватися. Ну, і саме головне, щоб зберігалися ті природні комплекси, які там є. Планів у нас дуже багато, і я ж кажу, що вже з наступної середи ми їдемо. В тому числі їдуть там представники Великобританії, і будемо з ними разом планувати, як нам розвивати, як нам допомагати національному парку. Дякую вам за увагу. А скажіть, будь ласка, дякую. Це в нас в понеділок стоїть пара, не буде її чи що? Ну, давайте я тоді вимкну відео, а потім уже будемо запитання не по лекції. Добре. Так, добре. А чого не буде пари?
Я їду в середу. А, і ви в понеділок будете, так? Да? Понеділок, вівторок буду, так. Да. Я не знаю, там в середу в четвер в мене пари є. Мабуть, придеться ж їх асинхронно проводити. Ну, подивимося, так. Да. От. Добре, дякую. По цьому, по нашим созології заповітній, у вас є якісь питання поки що? Ні. Ні. Угу. Ну, добре тоді. Раз немає питань, то будемо прощатися. Добре, до побачення. До побачення.